13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Стан пасажира приміської маршрутки номер 115 Житомир-Озерне, який отримав травми внаслідок аварії на Бердичівській трасі, середньої тяжкості. Про це нам розповів завідувач реанімаційним відділенням Житомирської районної лікарні Артур Мельниченко. Нагадаємо, аварія сталася поблизу повороту на селище Гуйва о 7:30. За словами представниці патрульної поліції Житомира Тетяни Носарчук, водій вантажівки «Мерседес» не дотримався безпечної дистанції і не їхав на рейсову маршрутку. Травми отримали двоє людей. Травмованого пасажира вантажівки доправили до Житомирської районної лікарні. Через лікаря він сказав, що спілкуватися з нами не хоче. До нашого закладу був доставлений швидкою один пацієнт, житель Рівненської області, з діагнозом перелом кісток правої гомілки, перелом кісток правої стопи. Хворому проведено знеболення, імобілізація, накладена гіпсова лангета. Наразі стан хворого середньої важкості. Перебуває у відділенні травматології. О 14:30 відбудеться засідання Корольовського районного суду у справі Василя Муровицького, якого обвинувачують у державній зраді, посяганні на територіальну цілісність України та порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової національної приналежності. Сюжет про це дивіться у вечірніх випусках новин. Нагадаємо, що на попередньому засіданні 25 лютого Муровицькому відмовили у відводі суддів. У судді були присутні представники спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки і співробітництва в Європі в Україні. Нагадаємо, суди над Муровицьким тривають з жовтня 2017 року. 10 січня 2019 року суд вкотре продовжує йому цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Це вся інформація. Далі прогноз від синоптиків. Вдень у Житомирі та області погода буде похмурою. Дощ до вечора закінчиться. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря від 5 до 10 градусів вище нуля. Зараз у Житомирі 8 градусів тепла. Наступний випуск новин очікуйте о 17 годині. З вами була Олена Ваховська. Побачимось!